Повернутися з війни та перетворити своє хобі в бізнес. У нашій студії ветеран АТО та президент Федерації ножового бою України Олександр Воробій. Доброго ранку. Вітаю. Після поранення на фронті та під час реабілітації ви разом з вашими друзями вирішили створити власну справу вироблення ножей. З чого почали реалізовувати свій бізнес та як взагалі вдалося його реалізувати? Ну, якщо почати спочатку, то ми займалися спортивним ножовим боєм з 2007 року. І врешті-решт нам було цікаво, ну, взагалі тема ножів, і ми почали проєктувати свої власні якісь моделі, замовляти там у якихось майстрів. А власне після поранення вже з'явилося часто натхнення, і ми з моїм другом почали, ну, вирішили зробити власне виробництво. Почали робити ножі. Чому від початку вам були цікаві саме ножі? Ну, бо ми ж займалися цим спортом, спортивним ножовим боєм, і це наше основне, якби, знаряддя. А чому почали займатися спортивним ножовим боєм? Ну, так склалася ситуація, що нас зібралося кілька друзів, які на той час мали якийсь досвід бойових мистецтв, там боротьба, бокс, карате. І ми вирішили спробувати, як це захищатися від нападу з ножем. В процесі з'ясувалося, що це зовсім не так, як ми собі уявляли. І ми почали заглиблюватися в цю тему, і якось воно далі пішло. Тобто ножі. Наскільки я знаю, ви почали їх спочатку виготовляти, ви казали в одному з інтерв'ю, у сараї свого друга, так? Ну, це початок нашого виробництва. Коли ми з другом вирішили їх робити, друг вмів безпосередньо їх виробляти, а я знав, що з цим робити далі, куди їх продавати. Там все таке. І почали ми так, ми купили найпримітивніше обладнання, в нього в сараї поставили і почали роботу. І десь через рік, мабуть, ми вже зрозуміли, що треба виходити на інший рівень, ми вже знайшли приміщення, придбали обладнання більш ефективне і почали вже працювати. Наразі ми один із, ну, найкрупніших виробників, саме українських ножів. В той момент, коли ви тільки почали їх виробляти у сараї, в той момент ви думали, що було б непогано, щоб мої ножі почали замовляти, там, наприклад, в Америці? Ну, про Америку ми тоді ще не думали, але наразі вже тоді було розуміння того, що, ну, це мусить бути бізнес. Якщо до цього ми замовляли у інших майстрів, так, для себе, там, трохи на продаж, тобто ми знали, що є попит вже. І за цей час з яких країн вже у вас замовили? Ну, Європа у нас замовляє там, де законодавство дозволяє, ну, носити ніж. І, ну, в основному це США, звісно. Що б ви порадили людям, ось які там чоловіки або жінки повертаються з війни та також хочуть розпочати свою справу, ну, розпочати свій бізнес? Ну, треба ж знайти якусь свою нішу, ну, щось, що ти добре знаєш, бо я добре знався на ножах, коли почав це робити, і мене вийшло, бо завжди виходить те, що ти любиш. Якщо повертатися до спортивно-ножового бою, ось ви розповідали, от де ви від початку взагалі почали навчатися спортивно-ножовому бою? Тобто, наскільки я знаю, у Харкові це не так поширено. Ну, наразі, в принципі, ну, є ми, які тренуємо тут в Харкові. А до цього не було так дійсно цих тренувань. Ми, власне, зібралися з друзями, почали тренуватися і шукати власну техніку. Ми, безумовно, там відпрацювали всю літературу доступну, там, починаючи від якихось середньовічних трактатів, закінчуючи там методичками НКВД, там якимось американським, те саме довідниками там для спецназу. І врешті-решт ми виробили своє власне бачення цього. Воно досить ефективне, мушу сказати, бо ми, наш клуб Blade Brothers, це один із найсильніших клубів в Україні зі спортивно-ножового бою. І, власне, ми маємо певним чином якесь визнання, бо ми співпрацюємо з ЗСУ, з Нацгвардією. В цьому напрямку. А все ж таки, от ножовий бій. Традиції, можливо, яких країн ви вивчали або там продовжуєте вивчати? Ми, ну, тут є два, якби, таких напрямки. Є традиційні школи ножового бою,
бою, такі як філіппінська, іспанська, італійська. А є от сучасні школи. Ну, власне, ми представники сучасних. Що це за сучасна школа? Що це? Вона відрізняється від традиційних технікою, мабуть, і методиками підготовки, бо ми базуємося на сучасних спортивних методиках, а не на середньовічних. Хто може займатися ножовим боєм? Ну, ми беремо на навчання будь-кого від 16 років до 50. Максимум у нас був, здається, 56 років дядько. І жінки також? Так. А поширено більше серед кого? Ну, мабуть, чоловіки все ж таки. Також один з напрямків, про це вказано на сайті, ви розробили систему стрес-підготовки ГАРДА. І на сайті зазначається, що це соціальний некомерційний проєкт. Так. В чому його суть? Ну, його започаткував мій друг та побратим Ігор Пушкарьов. Власне, ця думка в нього, теж він теж ветеран АТО, і ця ідея в нього виникла, коли він пішов воювати, бо найбільше, за його словами, за що він переживав, це за своїх рідних, які лишились тут в Харкові. Не стільки за себе, скільки за рідних, ну, жінок. І коли він повернувся, вже вирішив зробити такий проєкт, де б він навчав жінок захищати себе. І відмінність від решти якихось таких курсів є те, що він туди додав елементи стресу. Тобто дівчата там не просто відпрацьовують якісь технічні навички, а ще роблять це в стресових ситуаціях, як це, власне, буде на вулиці. Як саме це все відбувається? Ну, у нас буквально от в неділю, да? Вчора був, так, неділя. Був екзамен з рукопису, де дівчата, прийшли хлопці наші, які тренуються в нас, ми їх вдягли на них спорядження захисне. І почали якісь відпрацьовувати ситуації. Наприклад, іде дівчина з сумочкою, там негодяй питається в нього цю сумочку забрати. Що робить? Ну і от вони били, зламали вухо одному хлопцю. Я зрозуміла. І в мене, напевне, останнє питання. Ножі – це не єдина ваша справа. Наскільки я, ну, у вас є свій клуб зі спортивно-ножового бою, також ви продовжуєте справу свого батька, фермера, обробляєте землю в Балаклійському районі, виробляєте сидр та допомагаєте жіночому руху самооборони ГАРДА. Чому після поранення та повернення з війни ви не стоїте на місці? У мене немає відповіді на це питання. Ну, весь час, які треба, не знаю, знаходяться якісь справи, які треба робити. І це цікаво все насправді. Коли ми почали спорт, ми почали там з якихось тренувань раз на тиждень. Але коли ми побачили, що у нас виходить, це виходить, ми почали тренуватися більше, більше, і чим більше ти тренуєшся, тим більше результати. І так само в інших справах. Ми почали робити ножі, і вони, ми отримали такі відгуки від людей, що це нас натхнуло, ми ще більше почали їх робити. І те саме, ну, як би у всьому. Коли ти робиш і стараєшся, і ти любиш те, що ти робиш, то виходить непогано. І так замкнутий цикл виходить. І ще питання тоді, чи допомагаєте ви іншим бійцям, які повернулися з фронту? Так, ну, з одного боку, ми допомагаємо тим, що даємо їм роботу. Тобто у нас постійно більшість складу на виробництві – це ветерани АТО. Навіть якщо людина приходить, каже, мені треба там попрацювати, ну, якийсь час. Я потім піду в IT, я зараз навчаюсь, але зараз прямо мені треба десь робити. Я кажу, роби. Тут в мене я тобі буду платити, хоча мені це насправді не вигідно, бо, ну, він навчиться щось і піде потім. Також ми допомагаємо там, ну, матеріально бійцям, які зараз воюють, і ножі шлемо. Зараз така у нас є не акція, якби ініціатива «Подаруй ніж воїну». Вона почалася з того, що людина просто замовила у нас один ніж собі, і ще два, каже, я сплачу, а ви подаріть будь-яким воякам, які реально зараз воюють. І воно так от пішло, це підхопило в інтернеті, і люди дзвонять нам, кажуть, я хочу сплатити ніж, подарувати його комусь. Ми так і робимо.
Дякую вам велике. Маємо вже закінчувати. Я нагадаю, що щойно у студії «Твого ранку» ми розмовляли з ветераном АТО та президентом Федерації ножового бою України Олександром Воробієм.